Юлія – власниця одного з магазинів дитячих товарів, в якому можна розрахуватися карткою «Пакунок малюка». Протягом повномасштабного вторгнення цією карткою можна було оплачувати будь-які товари. Останній місяць – тільки дитячі. Карткою «Пакунок малюка» можна розрахуватися безпосередньо лише у магазинах, які пройшли перевірку у Міністерстві соцполітики та у податковій. Тому, так, звісно, все в динаміці набагато стало більше і продажі зросли саме карткою «Пакунок малюка». Написавши заяву, жінка отримує на окремий банківський рахунок 7689 гривень. Є відповідний перелік магазинів, де можуть бути використані такі кошти. Він є на офіційному сайті Нацсоцслужби «Пакунок малюка», там можна обрати або інтернет-магазин, або торгові точки, які знаходяться безпосередньо в офлайні, так би мовити. Там є великі мережі, можна зайти передивитися. Аптечні мережі, загальнонаціональні мережі, тобто є можливості використати ці кошти без проблем. Використати ці гроші можна протягом року. Саме карткою «Пакунок малюка» розраховуються зазвичай за автокрісла вже, за стільчики для годування, за прогулянкові коляски, які розраховані на більш старших діток, десь приблизно там від 5-6 місяців. Ну тому ось такий товар і є більш актуальним саме для картки «Пакунок малюка». Породілля сама обирає, у якому вигляді отримати допомогу – грошима чи бейбі-боксом. Такі дитячі набори видають одразу у пологових будинках. Плануємо бейбі-бокс, але з чоловіком ще обговоримо цей момент і потім вирішимо. В пакунку понад 50 позицій необхідних речей для немовляти. Його відкривають в присутності породіллі. Десь близько половини бере пакунок, близько половини бере грошовою формою. Саме цей «Пакунок малюка» містить собі речі для дитини, тобто пелюшки, сорочки, бодіки, штаніжки, засоби для гігієни, пелюшки, вологі серветки, засоби для купання, градусники, градусник для вимірювання температури дитини, температури води, ковдрочка, комбінезон. Якщо жінка народила вдома, то може забрати набір в установах соціального захисту. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.